Погані дороги та вуличне освітлення – це, напевно, одні з найважливіших проблем для мешканців та гостей Мукачева. Комфортно і безпечно почувати себе у пітьмі навряд чи можна. Якщо центральна частина міста ще більш-менш підсвічена, то цього не можна сказати про інші райони. Депутат Юрій Кравчук задався питанням. У кого не освітлені вулиці? Хочу прогулятися вечірнім Мукачевом. І одразу купа відповідей. Пройдися по набережній від магазину «Черемшина» до центру, то завтра точно в травматології будеш. Тут не тільки світла нема, а й яма на ямі. Ганьба таким депутатам та владі, які бюджетні кошти виділяють на всякі цяцянки. А на благоустрій доріг та освітлення не вистачає. Ви що, з березня 2017 року у місті буде встановлено супер-пупер нове вуличне освітлення. Антивандально-економне саме включається. Так Андрій Вікторович казав рік тому на зустрічі в МДУ. Візьми з собою ратушу в дорогу. За такі гроші вона повинна освітити все місто. Зараз на час нашої зйомки 17 година в Україні. Багато батьків забирають своїх дітей із садочків. Робити їм це доводиться у суцільній темряві. Крім цього, і непідсвічені часто пішохідні переходи, що підвищує небезпеку пересування у вечірній та нічний час доби. Варто також пам'ятати, що освітлення вулиць є одним з важливих критеріїв безпеки дорожнього руху. До слова, у своїй передвиборчій програмі теперішній міський голова Андрій Балога обіцяв, що до кінця 2017 року Мукачево буде освітлено на 100% енергозберігаючими ліхтарями. Забезпечити 100% освітлення вулиць Мукачева. Всі лампи будуть замінені на енергозберігаючі. На першому етапі до кінця 2016 року передбачається заміна ліхтарів, а до кінця 2017 – ще 50%. Чи можна сказати, що обіцянка виконана? Висновок дозвольте залишити за вами. Тим часом адмінбудівлі та пам'ятники у Мукачеві підсвічуються тисячами та мільйонами гривень з бюджету міста. Тут мають працювати і депутати по своїм округам, і активні люди. Мається на увазі, що не треба лінуватися, треба сказати, що у нас в садочку немає світла, треба вкрутити лампочку, треба десь у під'їздах, на прибудинковій території. Все залежить від людей, під лежачий камінь вода не тече. На сторінці Мукачевської міської ради днями була оприлюднена інформація, що в місті завершують розробку проекту з освітлення всіх мікрорайонів міста. Загалом це 14 зон. Та коли вони будуть втілені в життя, наразі невідомо.